Доброго вечора, шановні телеглядачі Першого міського. До вашої уваги вечірній випуск проєкту «Тема дня». В студії працює Олександр Хрищенко. Небайдужі українці закликають своїх співвітчизників прийти 31 березня на вибори. Згідно статистики, минулі президентські вибори, явка на них була близько 60%. Що цікаво, найбільш пасивною виявляється в такому випадку на виборах саме молодь. Чому так, ми будемо з'ясовувати це з гостем нашої студії, але перш ніж ми перейдемо до розмови, традиційно давайте подивимось сюжет. Увага на екрани. Найменш активними відвідувачами будь-яких виборів прийнято вважати молодь. Студенти не поспішають на виборчі дільниці, а дехто взагалі не знає, коли треба голосувати. Але якби там не було, через 5 років студенти стануть дорослими працюючими людьми, які пошкодують, що не зробили свій вибір вчасно. Україна довгий час боролася за свою демократію, свободу слова та свободу вибору. Тому в наш час є злочином не скористатися цим правом. Молодь, прокидайся. Приходь 31 березня на вибори та обери своє майбутнє. Вже другі вибори президента в Україні проходять під свистом куль на сході країни. Тому не прийти на виборчу дільницю і не проголосувати вважається неповагою до тих, хто боронить кордони нашої держави. Адже військові роблять усе, аби в Україні вибори відбулись. На цих виборах ми будемо обирати майбутнє наших дітей. Майбутнє, заради якого хлопці на сході нашої держави боронять наш мир та спокій. Заради майбутнього цієї держави, заради майбутнього наших дітей, підніміться і прийдіть на вибори. Проголосуйте. Прийти та віддати свій голос 31 березня закликають і у соцмережах. Так, відомий криворіжець Анатолій Анатолійович звернувся до підписників в Інстаграм не ігнорувати вибори президента України та прийти на виборчу дільницю. Нам все время втюхивали, что наш голос ничего не решает, что мы, там, знаете, стадо овец, типа без нас там кто-то где-то что-то решит. Это все абсолютная чушь, потому что именно от нас зависит то, что будет в будущем нашей страны. Вот за мной 2 автокресла сейчас, да, я приехал в школу забрать своих малых, и как эти 2 автокресла мне всегда напоминают, что нужно быть осторожным за рулем, точно так же они напоминают мне о том, что будущее страны сейчас в наших с вами руках. Немає права мовчати жоден, так каже український співак та громадський діяч Святослав Вакарчук. У соцмережах він поширив відеозвернення, аби всі виконали свій громадський обов'язок. Свобода – не авантюра. Вона вимагає відповідальності, а не саркастичної байдужості. Зміни – не випадковість. Вони вимагають наполегливості, а не нетерплячості. І нарешті перемога – це не персональна амбіція. Вона вимагає надійної команди, а не випадкових людей, зібраних на хайпі. Вибори президента України для мене не прикол. Для того, щоб проголосувати на виборах, потрібно небагато. Лише взяти свій паспорт і прийти на виборчу дільницю з 8 ранку до 8 вечора. Не прогавте свій шанс. Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Перший міський. Отже, гість нашої студії – це член громадського об'єднання «Об'єднання відповідальних громадян» Сергій Мариничев. Я вітаю вас на Першому міському, пане Сергій. Добре, вам перше питання. От ми дивилися, що і ветерани АТО закликає, так і молодь закликає. Чому потрібно прийти 31 березня і зробити свій вибір? По-перше, я хочу сказати, згадати трошки історії. 1937 рік. Розстріляний 1111 людей у лісах під Карелією. Це була еліта нашої держави. Або давайте згадаємо Голодомор. Або навіщо взагалі далеко ходити? Давайте згадаємо 14-й рік. Це ось було буквально 5 років тому. Десятки людей віддають своє життя на Майдані. Навіть беремо не 14-й рік, беремо 19-й рік. Люди гинуть на фронті. Заради того, щоб ми мали якийсь зробити свій вибір. Щоб ми мали можливість піти на вибори і проголосувати. Молодь на минулих виборах в президента показала явку всього лише 30%. Це дуже сумна статистика. І я вважаю, що вони просто не розуміють, що політика – це все, що нас оточує. Тому що я спілкуюся багато, вони кажуть, це політика, я не хочу приймати в цьому ніякої участі. Але політика – це коли ти народився
і який бебі-бокс тобі оберуть, якому пологому будинку ти будеш, і потім, чи підеш ти в дитсадочок, чи буде місце у школі, чи потім ти зможеш піти на безкоштовну оплату в університет. Тобто це все політика. А президент у нас відповідає, якщо хто, можливо, не знає, да, за, по-перше, це найголовніший дипломат в країні, головний воєнокомандувач і людина, яка є гарантом нашої Конституції. Тобто він саме є тим двигуном, який рухає нашу країну. Тому для мене не зрозуміло, чому хтось вважає, що витратити півгодини часу і сходити на вибори – це якось важко. Тобто, скажіть, будь ласка, вся справа у свідомості молоді, ну, якщо не йде голосувати? Чому, на вашу думку, ти конкретно? Ну, дивіться, по-перше, як я вже сказав, вони просто вважають, що вони поза політикою. Я не хочу, тому що мій вибір нічого не значить. Але це не так. Якщо ти не йдеш на вибори, і кажеш про те, що твій вибір нічого не значить, а потім ще 5 років розповідаєш про те, як все погано в країні. Хоча, спілкуючись з людьми, які не збираються на вибори, вони мріють про якусь заможну країну. Але, вибачте, без вас, без вашої відповідальності і вашого вкладу, ну нічого не буде. Країна не відбудеться. Тому що, по суті, вибір за вас роблять люди, яким жити у цій країні менше, ніж вам. Ну і, напевно, виховання також в сім'ї, в родині, батьківське виховання також відіграє роль в цьому плані. Це так. І ви знаєте, я, наприклад, відчуваю і свою відповідальність за те, що, наприклад, хтось там, хто йде перший раз на вибори, туди не піде. Тому що ми також винні у цьому якомусь сенсі. Ми десь не донесли ту думку, а чому це важливо. Десь не змогли їх на правильний шлях направити. Тому ну, я б більше не копався там у причинах, а більше б намагався витратити часу на те, щоб все ж таки донести, що люди, ну, йдіть на вибори. Я зараз нагадаю нашим телеглядачам, що вони мають змогу нам телефонувати до прямого ефіру, до нашої студії. Телефон 067-827-0050, ви його можете бачити на власних екранах. Ось, можете телефонувати і ставити питання нашому гостю. Ми рухаємось далі. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, щоб залучити так людей, аби вони все ж таки прийшли і проголосували? По-перше, потрібна чітка зрозуміла стратегія держави. Тому що, як мені зараз здається, ті політики, які при владі, вони не дуже хочуть, щоб молодь йшла на вибори. Ви знаєте, хто перший поаплодує вам, що ви не підете на вибори? Хто? От саме ті, хто от зараз обираються. Чому? Тому що молодь непередбачувана. Вони одразу бачать маніпуляції. Вони дуже швидко знаходять популізм і фейки і тому інше. Тому, ну, це не дуже такий зручний електорат для нинішньої політичної еліти усіх. Я не тільки кажу там про владу і про опозицію. Тому саме от змін, які всі чекають, саме має бути ця зміна йти від молоді. Ну, як залучати молодь? Як залучати молодь? Так, як залучати молодь? Виборів, я вважаю, що, по-перше, потрібно проводити масштабні кампанії, тобто має бути якась стратегія держави про те, що чому треба голосувати. По-друге, у нас був такий експеримент на минулих виборах місцевих. Ми залучали молодь, розігруючи якісь там невеличкі подарунки за те, що вони просто біля дільниці сфотографуються. Молоді цікаво у ці всі всякі челенджі і тому інше. І це, ну, спрацювало, близько 100 людей прийняли участь у цьому. Тобто нам не важливо, за кого ви голосуєте, яких ви поглядів, але головне, прийдіть і проголосуйте. І це потроху спрацювало. Тобто, ну, такий є ще варіант. От. Ну і, звичайно, треба працювати на майбутнє у садочках і школах, розповідати, хто за що відповідає, тому що з цим біда дуже велика. Ніхто вважає, що президент може підвищити пенсію, а місцевий депутат отримує там десятки тисяч гривень із бюджету.
Тому з цим теж треба працювати і починати ще з самих-самих маленьких діток, щоб вони розуміли, за що відповідає хто. Чи знаєте ви, як буде проходити голосування серед бійців, наприклад, так? Ну, можливо, там в тих територіях? У мене є декілька зараз друзів, які воюють, і наскільки я знаю, що вони будуть голосувати, там буде якісь чи пересувні скриньки, де вони зможуть проголосувати ці місця. Але все одно їм буде надано право. Так, їм буде надано право голосувати. Які головні правила повинні знати виборці в день виборів? По-перше, не агітувати. Тобто у вас є час до 30-го. Щоб проагітувати за свого кандидата. По-друге, не заходити у виборчу кабінку удвох. Тобто, це така індивідуальна річ. По-третє, що не робити там у кабінках селфі і тому інше, не фотографувати. Я би ще б додав сюди не вестися на маніпуляції, тому що дуже часто буває так, що хтось агітує за гроші, за гречку, і ви можете взяти ці гроші і взяти цю гречку, але ніхто вас не може змусити голосувати за того чи іншого. Зайдіть у кабінку і проголосуйте так, як відчуваєте, а не так, як хтось хоче. Тому що це наш вибір, і від цього залежить, як ми будемо розвивати країну далі. Не даремно, все ж таки вибори в таємному такому форматі проходять, правильно? Що заборонено робити виборцю під час голосування? Те, що я сказав, це ж якраз воно і заборона, і фотографувати, і я б ще додав, чемно себе вести, тому що треба не забувати, що члени ДВК, члени ОВК і спостерігачі – це теж такі самі люди, які витрачають свій час на те, щоб вибори відбулися. І потрібно їх поважати і з повагою ставитися до їх часу, до свого часу. Проголосували, вийшли, там поділилися, наприклад, якщо ви хочете інформацію з тими, хто вже біля, після ститі збирає інформацію екзит-полів. Якщо ви вважаєте за потрібне, поділилися інформацією і все. Тобто, вести себе чемно. І тут виникає наступне питання. Що потрібно робити, якщо ти побачив порушення, так, якісь? Порушення законодавства з боку тих же виборців або з боку там членів виборчої комісії? Так, є спостерігачі, можна в першу чергу звернутися до них. Також можна телефонувати 102 і звертатися до поліції. Тобто, це їх обов'язок. По-третє, можна ще й звернутися до членів ДВК, тому що члени ДВК, вони ж представлені від різних кандидатів. І дуже, я багато був, і я був і членом ОВК, і приймав участь як спостерігач, то скажу, що ніхто не хоче, щоб на їх дільниці були якісь негаразди. Кожен хоче спокійнесенько собі підрахувати голоси і піти додому о 3 або о 4 ранку. Краще всього, звичайно, трошки раніше. Пане Сергію, буквально там залишається у нас півхвилинки, можливо, дуже коротко. Чи вважаєте ви, що ці вибори будуть найбільш демократичні, наприклад, за увесь час незалежності? Чи все ж таки? Я вірю в те, що прокинеться молодь. Я вірю в те, що прокинуться люди, і це будуть наймасштабніші вибори за явкою. Але я не вірю в те, що вони будуть найдемократичнішими. Вони дуже брудні, вже зараз дуже багато спливає різної інформації. І мені б хотілося, щоб... З приводу фальсифікації. Да, і не тільки, і фальсифікації, і порушень вже виборчого законодавства. Тому хотілося б, щоб вони були демократичними, найбільш демократичними. Але мені здається, я буду дуже вболівати за те, щоб вони відбулися без якихось дуже грубих суттєвих порушень. Я дякую представнику ГО «Об'єднання відповідальних громадян» Сергію Мариничу за те, що він прийшов сюди. Дякую вам. Дякую. І традиційно ми завершуємо проект «Тема дня», вечірній випуск «Народною думкою», а для вас працював Олександр Хріщенко. Я бажаю вам на все добре і на добраніч. Я считаю, это неправильно, потому что мы, как граждане Украины, у нас есть по Конституции наш долг перед нашей страной, поэтому мы обязаны просто пойти и поставить галочку. Даже если это будет пустая галочка, но нужно пойти.
Все идем в воскресенье. Я негативно отношусь к людям, которые ходят на выборы, потому что даже такая мелочь показывает всю активность их социальной позиции. То есть им все равно на страну, на будущее своих внуков. Им все равно, они амебы. Я отрицательно к этому ставлюсь, потому что каждый человек должен, бы сказать, отдать свой голос. И это те люди, которые не ходят на выборы, они, отрицательно относятся к нашему государству или к нашей стране. Надо, переживать за свое будущее, за свою страну, чтобы как-то было выбор какой-то свой сделать, чтобы лучше было в стране жить. За это все надо пойти и отдать свой голос.